Сильна злива, шквальний вітер, подекуди з градом. Закарпаттям пронісся буревій та наробив лиха. Ужгород опинився у епіцентрі негоди. Випала критична кількість опадів потужним вітром. Це було 29 метрів за секунду. Для нас вже 20 – це критично. Якщо перевести по еквіваленту, то 104 метри за годину. Було пошкоджена значна частина рекламних конструкцій. Впало у нас внаслідок буревію близько 100 дерев. Покрівлі були пошкоджені. 5 покрівель. На одній навіть зафіксовано зміщення плити перекриття. Рятувальники спільно з комунальниками працювали цілу ніч. Ну і станом на сьогодні теж проводяться відновлювальні роботи. Станом на зараз засідає штаб комісії ТЕБ та НС. Визначаємо збитки і шукаємо шляхи вирішення щодо подолання наслідків цієї негоди. Крім того, у 11 локаціях міста було пошкоджено електромережі, деякі вже полагодили. У кількох люди досі сидять без світла та інтернета. Через надмірні опади також були підтоплені вулиці та дворогосподарства. Зараз вода вже зійшла. Пронісся буревій не тільки Ужгородом, а й майже цілим Закарпаттям. Рятувальники кажуть, перші повідомлення почали надходити з різних куточків краю після 18-ї години. Відбулось порушення нормальних умов життя та діяльності людей. Зокрема, рятувальники виїжджали на 57 випадків падіння дерев. Це дуже велика кількість, такого ми не пам'ятаємо за останній рік. Дерева падали, зокрема, на проїжджі частини автошляхів, однак в 9 випадках вони впали на транспортні засоби громадян. Всі дерева було розкрижовано впродовж вчорашнього вечора та усунено з місця їх падіння. Постраждалих людей немає. Окрім того, відбулось знеструмлення 42 населених пунктів, з яких 26 частково. Зокрема, постраждали усі райони Закарпатської області, окрім Ужгорода. Знеструмлення відбулось на Рахівщині, Тячівщині, Хущині, Берегівщині та Мукачинщині. 10 одиниць техніки та майже півсотні рятувальників були залучені до приборкання негоди. Найбільше постраждали Ужгородський та Мукачівський райони. Тут досі працюють аварійні бригади обленерго та комунальники, усувають наслідки негоди. Також внаслідок сильних поривів вітру пошкоджено покрівлі на 5 будівлях об'єктів інфраструктури та на одному багатоквартирному житловому будинку. Щодо збитків, їх встановлять згодом органи влади, однак всі служби працюють у посиленому режимі, аби якнайшвидше відновити нормальну життєдіяльність громадян. Синоптики попереджають про погіршення погоди і надалі. На Закарпатті оголошено штормове попередження, тож варто утриматись від пересування вулицями населених пунктів, аби не втрапити в халепу.